Напередодні Дня Соборності у Тернопільському музеї політв'язнів відкрили виставку фотографій пам'яток повстанської звитяги. Усього зібрано 70 світлин пам'ятників, хрестів та меморіальних знаків Тернопільщини, об'єднаних під назвою «Ми повстанці, сини України». Світлини цієї пересувної виставки побачили у багатьох районах області. Її представляло у виставкових залах та музеях, починаючи з літа минулого року. Нинішня експозиція завершальна, а дату для її відкриття обрали не випадково. Ця дата вибрана нами недаремно. Метою боротьби діячів ООН-УПА було створення єдиної соборної незалежної української держави. І тому логічно було відкрити виставку якраз напередодні Дня Соборності. Справа в тому, що коли виходиш з цього музею, з цих камер, всі люди, які звідси виходять, вони виходять з відчуттям великого болю. Тому що тут дуже багато енергетики такого болю, тортур, фізичних, моральних, приниження наших героїв. І ось ми вирішили оцею нашою виставкою показати, як вшановують цих героїв теперішнє покоління. Оце виражається в пам'ятниках, це виражається в величезній шані, величезній вдячності до того, що вони зробили. І от ми вирішили, от в такій камері, яка фактично не є, це ж не є експозиційна зала, вона не є пристосована. Ми дуже довго мучилися, поки ми це все отут прилаштували. Пам'ятники борцям за волю України, могили січових стрільців, місця бойової звитяги повстанців. Загалом в області нараховують до 500 пам'яток УПА. На пересувній виставці представили фото найцікавіших. Експозиція у підвалах колишньої тюрми покликана привернути увагу суспільства до героїв визвольних змагань від часів Соборності і аж до сьогодні. Ми повинні всі зрозуміти, що проголошення незалежності чи проголошення Соборності – це тільки перший крок. А далі дійсно потрібно працювати над тим, щоб було об'єднання українських еліт, над тим, щоб було об'єднання українських людей, громадян, щоб не було так легко, можливо, вразити нас, розумієте, вкинувши там якісь будь-які питання, що мають протилежне бачення, там історичні події чи ще щось. Над цим треба працювати. І тут величезна повинна бути величезна робота проведена як органами державної влади, так і істориками. Сьогодні ми недаремно зібралися тут, тому що це є і наше досягнення, і наш біль. І щиро сьогодні дякуємо команді і строценням, якщо так можна сказати, тому що це і пані Людмила разом з своїм чоловіком дуже велику роботу з командою проробили для того, щоб ми сьогодні могли побачити те, що є в нас. Історики розробили унікальну карту, де зафіксовані усі штаби УПА, друкарні, найбільші бої та пам'ятники повстанського руху Тернопільщини.